Ось схід до Державного архіву Тернопільської області, де понад 20 років пропрацював краєзнавець, архівіст, історик Богдан Хаварівський. А сьогодні, у День міста в Тернополі, навпроти цього входу на алеї зірок встановили його зірку. Зірку Богдана Хаварівського. О, побачив. Третину свого життя він відкривав ці двері, які стоять за нами, масивні. І для родини це в першу чергу є якимось таким виявом пошанів, пошани. І ми вдячні місту, яке це оцінило, яке побачило, бо алея є видатних тернополян, тих людей, які зробили певний внесок своєю працею, своїми якимись вчинками. Ми однодумці, ми навчалися разом, і я завжди підтримувала його у всіх заходах. І якби не він, то, можливо, я б з такими цікавими людьми ніколи б не познайомилася. А так, отой у світ духовності, у світ поезії, у світ культури, художників, літератури – все це наше середовище. Зірку до 150-ї річниці товариства «Просвіта» відкрили тернополянка Дар'я Чубата і просвітянин з Аргентини Роман Данилишин. Просвіта міста Тернополя буде бадьорою, натхненною, далекосяжною і продовжить справу і Романа Громяка, і нашого Лучаківського, самого першого голову просвіти. Третя зірка для учителя журналіста тернополянина Григорія Брубези. Не минуло і півроку, як він пішов у вічність. Ми дуже вдячні місту Тернопіль за таку пошану. Ми вважаємо, звичайно, що тато цього достойний, і дуже раді, що це визнали також тернополяни і міська рада, і Тернопіль. Ця зірка вшанує пам'ять Григорія Миколаєвича. І як такого почесного тернополяна, напевно, що нашого міста. Це був мій перший керівник, і в мене особливе, завжди буде особлива пам'ять про нього, особлива вдячність. Це ази, правила у роботі, це такий батько роботи. У День міста зірка Тернопільського театру народний артист України В'ячеслав Хім'як отримав свою бронзову зорю. Це найтяжче випробування, коли тобі дають, фанфари грають, і ти маєш лишитися тим, хто ти є. Ну, це відповідальність, це я говорю так. А от з точки зору, ну, приємно, дякую всім, хто до цього долучився. Беззаперечно, В'ячеслав Антонович Хім'як, це зірка національного масштабу, тому що його знає вся Україна, і не тільки Україна. Це людина, котра, власне, забезпечила завтрашній день театру, тому що в нас основу вже сьогодні театру. Відсотків на 60 складають його випускники, його учнів. Бронзові відзнаки на алеї зірок у Тернополі вперше встановили в 2011-му, 28 серпня, у День міста. Відтоді за 8 років вже встановили таких 22 зірки, згадує скульптор Дмитро Пилип'як. Приходилось інтенсивно працювати, тому що я виконую тільки гіпсову модель, яку ми перевозимо до Львова, і на львівській фабриці скульптурні її відливають з бронзи. Ну, бронза вага десь приблизно до 40 кілограм, зірка розміром 46 на 45 сантиметрів. Потім вони тут монтуються на бруківку. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини.